Свято перемоги на спортмайданчику. Саме так колектив 42-ї школи вирішив відзначити одне з найголовніших свят країни. До лав уболівальників запросили і ветеранів Великої вітчизняної війни, і місцевих можновладців. Сьогодні у дворі 42-ї школи людно, не дивлячись на вечірній час. Батьки, вчителі, школярі, депутати, ветерани – усі зібралися на спортивне свято. А поки готуються розпочинати, ветерани і депутати йдуть до шкільної кімнати бойової слави. Її відкрили у цьому році зусиллями не лише вчителів, але й самих учнів – від першачків до випускників. Ми відкрили уголок бойової слави, посвященный воинам-афганцам, и реконструировали нашу галерею памяти, которая была открыта еще к 65-летию Победы. Мы участвовали в городской акции «Память священна». А в этом году мы провели акцию «Мой прадед победитель». И вот в рамках вот этих наших общешкольных проектов мы открыли вот эти два уголка. Непосредственное участие в этом, конечно же, принимали дети. Даже с первого класса малыши приносили фотографии своих дедушек и бабушек, которые прошли войну. Депутати самі обіцяють поповнити шкільну колекцію новими фронтовими експонатами. А поки нащадки вже готові показати, що не ликом шиті. Молодші виявляли найспритніших в естафетах, старші змагалися у силі та витривалості, зіграли міні-матч із футболу. Щоправда, спорт ніколи не буває без травм, про це не щуток знає пані Світлана, син якої тепер чекає на операцію. Сума на лікування для родини виявилася надто великою. Плече підставили депутати міськради Юрій Антонов Тощенко та Анатолій Дюмін. У мене син займався спортом. І во время проведення осмотру виявили дуже серйозну патологію позвоночника у нього. Їздили в Харків на консультацію, сказали, що потрібно робити срочну операцію на позвоночнике. Сума оказалась дуже, на наше время сейчас дуже серйозною. В нашій сім'ї таких средств не оказалось. Обращались в багато інстанції городські. Всі обіцяли допомогти, ніхто так і хоча б частично не допомог. Обратилася к Дюміну Анатолію Григорьевичу і Антощенко Юрію Михайловичу. Вони вислушали мене, прийняли, вислушали і обіцяли допомогти і допомагають мені проведення цієї операції. Тепер пані Світлана із сином чекають вердикту лікарів і сподіваються, що операція пройде без проблем. А тим часом спортивні пристрасті на майданчику не вщухали, не без азарту за ними спостерігали і ветерани. На жаль, із кожним роком їх стає усе менше. Ще 14 років тому назад було більше 100 учасників воєнних подій, або учасників Великой Отечественной войны. На сегодняшний день у меня на округе осталось 11 человек. Из них, вы видите, сегодня пришло 4 человека. Это говорит о том, что, к сожалению, они уходят из жизни. Вот. Мы их поддерживаем, чем можем, но жизнь вносит свои коррективы. Поэтому вот это печально. Вот это поколение через 10, 20, 30 лет будет помнить, вот как я сказал ранее, вот этих ветеранов, и будет говорить своим детям, вот почему 9 мая, потому что я лично видел того, кто делал эту победу. Как можно не быть на таких мероприятиях? Закінчилося свято спорту, як годиться, нагородженням переможців. Усі отримали призи від високопосадовців – спортінвентар та футбольну форму. Не залишили без подарунків і запрошених ветеранів. Але головне, переконані усі учасники свята не в матеріальному, а у зв'язку поколінь і в пам'яті про велику перемогу. Тетяна Коренківська, Сергій Каланчов для програми «Об'єктив».